Скандал навколо обшуків в окружному адміністративному суді столиці. Юристи звинувачують правоохоронців у порушенні закону і тиску на правосуддя. Про резонансну справу сьогодні говорили на круглому столі у столиці. Більше у нашому матеріалі. Зачинені двері та озброєні бійці НАБУ. Так завершилася минула п'ятниця в окружному адміністративному суді Києва. Забезпечте право на правову допомогу, не порушуйте вимоги під час проведення обшуку. Правоохоронці підозрюють служителів Феміди у втручанні в роботу Вищої кваліфікаційної комісії. Що могло вплинути на рішення так званих суддів Майдану? У суді звинувачення відкидають і наголошують, жодного тиску не чинили, а дії НАБУ незаконні. Це підтверджують і численні юристи. Такі дії є не демонстрацією демократії в Україні. Це демонстрація неверховенства права, тому що при усій повазі до всіх правоохоронних органів вони зобов'язані були діяти в рамках закону. Злочинні накази не виконуються. Правоохоронці порушили і процедуру виклику на допит, кажуть адвокати. Жодної повістки по пошті, там, вайберу тощо не надходило, а лише в Фейсбуку на сторінці прес-секретаря Генеральної прокуратури це все з'являється, нібито, що її вже комусь направили. Провокують, щоб людина не з'явилася на ці слідчі дії, і потім після цього почати якісь спекуляції. Справа зовсім не в розслідуванні злочинів проти Майдану, а в політичних інтересах впевнені юристи. Прошлая власть пытается сохранить контроль и запугать, показать, что они еще сильны и что они могут влиять на суды. Изъять дела по полномочиям ВККС, причем они пришли, изъяли оригиналы этих дел. Вот у нас вчера должно было быть очередное заседание, на котором, возможно, было бы уже решение относительно полномочий членов ВККС. Специально изъяли оригиналы, чтобы дело не состоялось. Запугать со стороны ВККС судей. Запугать ВРП, запугать Верховний суд, показати, от смотрите, що ми можемо йти по безпреділу, нам нічого за це не буде. Окружний адмінсуд невигідний, будемо говорити правоохоронним органам. Питання позовів, які розглядаються. Треба згадати, що на сьогоднішній день в окружному адмінсуді розглядається дуже цікава справа про відсутність повноваження президента Петра Олексійовича призначати пана Ситника. Вже у понеділок, після того, як про ситуацію в адмінсуді заговорили ЗМІ, речниця генпрокурора Лариса Серган заявила, підозри суддям окружного адміністративного суду не підкріплені жодними доказами і фактами. А от юристи наголошують, генпрокуратура взагалі не повинна займатися такими справами. Чому в цю слідчу групу не входить єдиний орган, якому, наскільки я розумію, ці преступлення можуть бути підслідні, ДБР? На розгляді суда знаходиться справа о ліквідації департаменту спецрозслідування, знаходиться справа о призначенні Ситника. Окружний адміністративний суд не єдинжди приймав агресивну позицію, публічну агресивну позицію по відношенню до НАБУ, приймали рішення неудобні НАБУ, да, і, ну, всі ці моменти, в принципі, говорять о том, що в даному випадку ми не маємо діла з боротьбою за очищення судебної системи. Опять же, повторюсь, це політика. Тут можна заявляти о незаконному вмішательстві в роботу суда і о давленні на суд. Обшуки правоохоронців – це помста з боку НАБУ за рішення суду щодо втручання Артема Ситника у вибори президента США. Так написав на своїй сторінці у мережі Фейсбук голова окружного адміністративного суду Павло Вовк. У рішенні йшлося про те, що голова НАБУ розголосив таємницю слідства та намагався своїми діями саботувати виборчу кампанію Трампа. А отже, нині справа політична, вважає Вовк. Які ж справжні мотиви переслідували правоохоронці? Відповідь на це питання тепер шукатимуть детективи Державного бюро розслідувань. В окружному адміністративному суді вже звернулися туди із заявою про втручання у правосуддя. Андрій Хоменко, Леонід Аборін, подробиці телеканал Інтер.